Președintele ucrainean Vladimir Zelenski condamnă Rusia pentru atacul de la Zaporojie, în care 30 de persoane și-au pierdut viața. Ворог розпочав цей день зі свідомого, абсолютно прорахованого вбивства українців в Запоріжжі. Ракетний удар по цивільній автоколоні, станом на цей час 30 загиблих, майже 100 поранених, травмованих. Російські військові знали, куди влучать їхні ракети, це зробили не люди. Від першого до останнього, від того, хто дав цей наказ, і до усіх, хто цей наказ виконав. Atacul a avut loc în ziua în care Putin a semnat documentele de anexare a celor 4 regiuni ucrainene. Zelenski spune că cei care s-au implicat în pseudo-referendumurile organizate de ruși vor fi trași la răspundere. Pseudo-referendum. Це елементи агресії проти суверенної держави. І кожен, хто причетний до організації чи проведення цього фарсу, буде притягнутий до відповідальності. Шлях нашої держави складний. Шлях зрозумілий. Це шлях незалежності, територіальної цілісності, інтеграції з цивілізованим світом і соціального розвитку. Шлях нашого ворога також абсолютно зрозумілий. Поразка, ганьба і засудження